Заслужений художник України Михайло Андрійчук народився на Житомирщині. Проте понад 50 років свого творчого життя віддав нашому Подільсько-Волинському краю. Місцеві майстри пензля називають Михайла Андрійчука своїм учителем і батьком. Дуже справжня людина. Він настільки щирий, настільки добрий. Ну, а працьовитість в нього, ви знаєте, це непочатий край. В нього невичерпне те джерело, воно нуртує, нуртує, де воно бере, він стільки тої енергії, і того свіжого, свіже, свіже, дуже велике, ну, я не знаю, це і все свіже, як ота щира водичка, знаєте, якої не можеш напитися. Шевченкіана посідає чільне місце в малярстві Михайла Андрійчука. Він написав 5 портретів Кобзаря, ілюстрував чимало його творів. Художник створив серію картин про участь Тараса Шевченка у державній археографічній експедиції з Петербурга на Україну, під час якої поет записував народні пісні, перекази, обряди. На виставці привертає увагу картина «Матір». Вона присвячена матерям усіх епох. Страждання жінок, що втратили дітей, художник омиває сльозами Матері Божої. Коли матір втрачає дитину, це завжди тяжке горе, велика скорбота, а натомість вона має лише згадку від своїх дітей, це ордени, медалі, які... Такий порядок уже в державах і всіх країнах надається на пам'ять батькам. Одну зі своїх картин Михайло Андрійчук подарував Хмельницькому музею історії міста.